Haydi oğlum haydi. Так чуть поіграйся з дистанцією, Юрій. Уходи в центр, розкручуй його. Зібрано будь, що ж ти розслабляйся в куті. Ігнат на низ працює, він нормально хамає низ. Зрізай його, чого ж там входить. Расслабься, расслабься, все хорошо. Только не спеши, все нормально, много часу. Плавно!
Чуть. Там танцовку чуть було. Зняли сенс. Ну. Знаєте,